працюємо над тим, щоб залучати позабюджетні кошти. До залучення позабюджетних коштів входить різні, це і оренди, і придбання, і так далі. Все, що можна, і благодійні, і спонсорські внески. Крім того, сюди так само входить в цю статтю і батьківська плата за харчування, згідно чинного законодавства. Ви знаєте, 50 на 50 по садочках. Воно все є в цифрах, можете зайти на сайт, тому що політологи і психологи говорять, що перших три цифри запам'ятовуються, далі, скільки б ми не говорили, то вони вже не запам'ятовуються. Але я хочу вам назвати одну цифру. Всі матеріальні цінності, які надходять, вони оподатковуються. За минулий рік більше 7,5 мільйонів оподатковано управлінням освіти через централізовану бухгалтерію, через матеріальний відділ матеріальних цінностей. Тобто все те, що придбано за батьківські кошти або безкоштовно передано відповідно галузі через загальноосвітні навчальні заклади, або через дитячі садочки, або через позашкільну освіту.